Ігор Чоленко, політичний експерт, з нами відеозв'язком. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити. Героям слава, вітаю вас. Тож, у неділю 23 червня у Російській Республіці Дагестан, у містах Дербент та Махачкала, невідомі озброєні люди обстріляли православні церкви, синагогу та пост поліції. Загинули щонайменше 20 людей. В обох містах, де сталися напади, оголошували план перехоплення. На території Дагестану запроваджували режим контртерористичної операції. Стрілянина тривала до пізнього вечора, і точна кількість нападників невідома. За даними джерел російських ЗМІ, 3 з 4 убитих бойовиків впізнали як синів і племінників голови Сергокалинського району Дагестана. І його виключили з російської панівної політичної партії «Єдіная Росія». Ну і фактично, пане Ігорю, вчора була річниця так званого бунту Пригожина. І вчорашня стрілянина – це все ж таки збіг, чи можна проводити якісь паралелі? Паралелі можна проводити з тої точки зору, що ні нова інавгурація Путіна, ні проведені псевдовибори не змінили ситуацію безпосередньо в Російській Федерації, де за загальним одобрямцем все-таки наростає соціальна напруга, в тому числі і серед регіональних еліт. І ми це бачимо. І як би Путін не тасував зараз башти Кремля, наприклад, що стосується кадрового представництва в уряді, що стосується безпосередньо самої адміністрації Путіна, що стосується Міністерства оборони, куди він засунув свою родичку. Але це не змінює загальної ситуації. Ну, ви лише уявіть, тобто реально очільник району, секретар єдиноросів в Дагестані, його родина – це не один син, у якого можуть бути якісь інші думки. Ні, це ж очевидно, що це абсолютно родинне розуміння ситуації. І це, ну, власне ж, 2 сини, племінник. Я думаю, що там саме цей очільник району. Да вони там якраз всі, по суті, показали, як вони підтримують Владимира Владимировича, Владимира Васильевича, чи як його там. Але, знову ж таки, це показує, що насправді Російська Федерація, вона тріщить по швах. І ситуація зараз в Дагестані, Башкортостан згадати, той же Татарстан, насправді, попри те, що туди, там, ми бачимо, що і шахеди активно збирають і так далі, але ж там теж ситуація, ну, доволі специфічна на місцевому рівні. І багатьох-багатьох зараз суб'єктах федерації, тут Інгушетію згадати, ну, дійсно, багато чого. І це якраз говорить про те, що насправді то кінець Російської Федерації прийде не з боку НАТО, не з боку зловісної України чи бандерівців, а з боку, ну, фактично, самої ж Росії зсередини. Це буде вибух. І прийде цей вибух безпосередньо з, як ми зараз бачимо, відповідно, з Кавказу. Просто з Кавказу. Єдине, що зараз на кого буде робити ставку від безвиході Путін, це, зрозуміло, на Кадирова. На Кадирова, який з сусідньої Чечні, як завжди виходить, весь, грубо кажучи, в білому, каже, він все владнає, все заспокоїться і так далі. Та нічого воно не заспокоїться. Це для пропагандистських ЗМІ воно заспокоїться. А насправді, чим далі, тим градус підвищується, невдоволення підвищується. Це вже і міжрелігійні різні протистояння, міжетнічні протистояння між регіонами і центром. Це все накопичується і просто валиться, як сніжний вал. Пане Ігорю, тобто фактично, судячи з тих об'єктів, так, які атакували озброєні люди, це фактично подія мала релігійне підґрунтя. Тобто, умовно кажучи, Дагестан хоче незалежності та такої ідентичності визнання. Ну, по суті, так. Тобто, вони ж переважають у них здебільшого представники ісламу. А завжди, що ця тема показова, от, там, поставте там православних, ісламістів, кого там ще, буддистів. Ну, тобто, вони ж і пам'ятник навіть був спеціально відкритий. От, до речі, там отой батюшка, якому горло перерізали, він, до речі, його образ і було виковано на пам'ятнику міжконфесійної єдності. Ну, от, і от вам і реальна міжконфесійна єдність. До речі, в цій ситуації
ну, дуже абсурдним виглядає співчуття з боку Ірану до Російської Федерації. Тобто ми зараз бачимо дійсно, ну, фактично підняття ісламізму в конкретній республіці. Іран виходить, співчуває Російській Федерації, співчуває православним, хоча, знову ж таки, ще цікаво, що, ну, по суті, терористи співчувають терористам, виходячи з реальної ситуації, де ми бачимо національно-визвольні змагання, звичайно, зі своїми особливостями, але, по суті, то вона зараз відбувається, саме в Дагестані. Пане Ігорю, а якщо зважаючи, що фактично нападники, як ви вже казали, це таке родинне коло, так, от фактично сини, племінники представника правлячої партії, то от можна стверджувати, що вже не така і монолітна вертикаль оцієї влади в Російській Федерації, умовно кажучи, що в ту партію можуть заганяти когось? Та безумовно, це просто партія влади. Це, ну, якщо у нас торгували франшизами на виборах під відомими брендами, то там просто під загальновладною франшизою намагаються зліпити все воєдине, те, що не можна зліплювати. І тому ж і там дуже багато конфліктів інтересів іде між різними групами впливу. І, але це все намагалися зліпити під єдиноросів. Ну, якщо там сильно опозиційні дадуть там, беріть там квиток КПРФ, або беріть квиток відповідно там інших політичних сил. Ну, але здебільшого, звичайно, ми розуміємо, що якщо ви хочете керувати навіть в районі, то ви, як в Радянському Союзі, маєте мати відповідний партійний квиток «Єдинороса». Ну, власне, от така ситуація. Але вона жодним чином не виражає реальних поглядів на місцях. І це, власне, і показує, що РФ, як єдине державне утворення в нинішньому державному проєкті, воно просто починає розлізатися. І воно тримається десь на силі, на примусі, на інтересах окремих еліт. Інші еліти намагаються відірватися вже, бо вони розуміють, що у них не буде з такою політикою Путіна ніякої перспективи. Тому ми бачимо таку турбулентність. Путін сам прекрасно усвідомлює, що в нього то проблеми є. Але це класична тема – шукати зовнішнього ворога, чи то Захід, чи то Україна. Набагато легше розв'язати широкомасштабну війну і сплатитися всією Росією проти злих бандерівців, ніж вирішувати ті проблеми, які є безпосередньо в нього під носом. Пане Ігорю, зважаючи на те, що на Росії от десятки поневолених народів, так, то чи мають вже боятися у Кремлі? Зважаючи на цю ситуацію, коли фактично кожен посадовець, навіть який належить до правлячої партії, може отак взяти і вштрикнути ніж у спину? Ще нюанс в тому, що це не просто кожен посадовець. Ми ж зараз говоримо про регіональні еліти. А є ж і центральні еліти. Та, дуже багато хто завдячує своєму статусу безпосередньо Володимиру Володимировичу. Але виходить ситуація, що ну, сам Путін не впевнений, що йому можуть встромити ножа в спину насправді. Саме тому він, до речі, Патрушева завів до себе як, відповідно, свого радника безпосередньо в адміністрацію. Навіщо? Для того, щоб розбавити вплив, розбавити доступ до тіла. Бо десь він може до кінця не довіряти тому ж Кирієнку, може не довіряти до кінця тому ж Вайну, очільнику адміністрації Путіна. Знову ж таки, зараз хто бенефіціар від цієї всієї ситуації, що опинилися? Хіба сам Путін? Я сумніваюсь, Путін, просто в нього збільшується фобія, що дійсно в нього все розбалансовується. Єдиний бенефіціар зараз – це так звані сісліби, системні ліберали, які є такими переможцями, які показують, що вони можуть боротися з запровадженими економічними санкціями, що економіка Росії живе і так далі. Тобто от єдиний, хто дійсно зараз бенефіціар, публічний саме в політиці, це оці сісліби. Навіть військові – то вже великі питання, бо після трансформації ми бачимо, по суті, Шойгу зіслали в Радбез, значить, повне переформатування Міністерства оборони, це якраз показує, що не все там і близько в порядку. І це, та, я думаю, що Путін зараз розуміє, що якщо він нічого не буде робити, то, ну, його скоро прихлопнуть свої ж. І традиційно, пане Ігорю, російська влада звинуватила Україну і НАТО. Але
Один їхній чиновник, Рогозін, назвав такі заяви рожевим туманом. Якщо ми кожен теракт, замішаний на національній та релігійній нетерпимості, ненависті та русофобії, списуватимемо на підступи України і НАТО, то цей рожевий туман призведе нас до більших проблем. У чужому оці смітинку бачимо, а у своєму навіть колоди не розглянемо. А пора б, написав він у Телеграм. Ну і де взялося стільки сміливості в Рогозіна, щоб назвати то рожевим туманом? Це ж традиційна лінія Росії, так? Ну і, власне, чому він пішов проти такої правлячої лінії, правлячої партії? Ну, по-перше, у Рогозіна там певний фізичний на нього вплив, пам'ятаєте? Він же ж від поранення отримав трошки пошкодження своєї п'ятої точки. От, і коли довго лікувався, ну, після відвідин так званої СВО. Ну, і він собі може зараз дійсно дозволити трошечки більше такого волелюбства, правдолюбства. Але він не відходить від загальної лінії партії. Через нього можуть, наприклад, тестувати ідеї різні, тому що от тема з українським слідом, вона не дуже вже заходить насправді. І особливо це показала ситуація з Крокус Сіті Холом, коли це ж показували тоді ж у березні місяці, одразу приплили нібито українці, але ну, всі говорили, ну які українці, ну ви що смієтесь, вони там навіть через Білорусь намагалися тікати, по суті, там змінили думку, навіть сам вийшов Лукашенко і сказав, та ми їх вже тут домовлялися, як перехоплювати, тобто ну не в'яжеться український слід, і тут вже вирішили, ну взагалі не ганьбитися. Тепер ви представляєте, до якого рівня можна довести рівень, ну, власне, нашу репутацію, нашого ГУР або там Служби безпеки України. Якщо сказати, що наші спецслужби контролюють ситуацію в Дагестані, що можуть отак зробити такі спецоперації. Ну, у Росії десь теж клепка починає трошки працювати, але, як бачимо, недостатньо. Ну, але це не вирішує основної проблеми, розумієте? Як би ми це не коментували, чи не коментував Рогозін, проблема в Дагестані, вона системна для Російської Федерації. Там не здійснюється абсолютно жодних кроків, які б дійсно могли вирішити проблему. А знову ж таки, Дагестан дуже ж цікавий по етнічному складу. Ви подивитеся, там лише 3% росіян. І там класична тема поставити своїх на місця теж не виходить, тому що на місця кого ставлять? Русських, а русських там ненавидять. Ось і все, тому ми бачимо і ситуацію, як в аеропорту було, і ситуації з матерями у них в Дагестані. І дуже-дуже багато таких моментів, які за останній час відбуваються. Окупаційна влада Севастополя ввела у місті надзвичайний стан після того, як 23 червня звинуватила Сили оборони України в атаці далекобійними ракетами «Атакамсами». Відповідний указ підписав так званий губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв, який стверджував, що внаслідок удару нібито загинули четверо людей, а серед них є двоє дітей. За його словами, 151 людина начебто звернулася по медичну допомогу, 82 людини були госпіталізовані. Ну і, пане Ігорю, чи хоче Росія таким цинічним чином, ну і, власне, традиційним для себе, зменшувати обсяги підтримки України або ж, можливо, обмежити дальність ударів по території або Російської Федерації або тимчасово окупованої території України? Російська Федерація усвідомлює, що жодного захисту від американських атакамс, як з касетною начинкою, так і фугасною, у них просто немає. Бо Україна отримує і здобуває потужні розвіддані, де знаходяться системи ППО на півострові. І не лише на півострові Крим, але і там в прикордонні біля Харківщини, там на Білгородщині і так далі. Так ми знаємо, де знаходяться їхні РЛС, де знаходяться їхні командні пункти, місця зберігання тих самих шахедів. І планомірно це все вичищається високоточною, найсучаснішою зброєю. Єдине, що лишається, це спекулювати на смертях власних співгромадян, що, власне, і робить Російська Федерація, при тому, що саме Міністерство оборони в своїй офіційній заяві, Міністерство оборони Російської Федерації, вони прямо заявили, що це робота системи російської ППО. Вони вже не приховують того, тому що вони прекрасно знають, українці не б'ють по
скупченню цивільних. Хто б це не були, чи це росіяни, чи там українці і так далі. Ні. Ми конкретно, по-перше, у нас дефіцит озброєння, ми це так само маємо розуміти. Тому цілі обираються дуже точно і, скажімо так, щоб другий раз не повторювати. От. І в даному випадку, до речі, наші ОСІНТ-спеціалісти навіть визначили, що це взагалі не Атакамс, насправді, на пляжі там в Севастополі, а там взагалі були залишки від російського ЗРК ТОР. Тому тут ще нюанс в тому, що це взагалі російська зброя навіть вбила. Тобто там навіть не Атакамс безпосередньо став навіть наслідком смерті декількох людей. Чи 4, чи 5 людей, там зараз різні дані йдуть. Але все рівно, знаєте, це сьогодні сигнал, що як би не було гарно і по-домашньому, але треба валити з українського півострову Крим і не їхати туди відпочивати, який рік підряд. Не слухати пропагандистські ЗМІ, не слухати Скабєєву, Соловйова і же з ними, а берегти власне життя. Якщо росіяни десь не відчувають війну, то в Криму вони її точно побачать. І хай хоча б бережуть своє життя, якщо в них немає сил змінювати путінську владу. Пане Ігор, ну фактично власному населенню росіяни, як зазвичай, вже продали брехню. Як ви казали, самі визнали, що це результат роботи їхньої ПВО, ну але все ж таки винна Україна. І от Росія бідкається. І це для власного населення все ж таки більше продати? Чи от вони ще розраховують, що наші партнери можуть якось реагувати на їхнє отаке ниття? Ну вони, по-перше, ну вони ще, до речі, 100% зараз задіють власне Раду безпеки ООН. Буде, я 100% впевнений, що буде засідання по цьому питанню. Росія скличе, буде розказувати, яка ж вона чесна, біла і пухнаста. Але я думаю, що, скоріш за все, окрім внутрішнього населення Російської Федерації, це сигнал зараз до американців, до рядових американців. Дуже, насправді, там зараз наелектризовані відносини між прихильниками республіканців, демократів, між прихильниками Байдена, відповідно, і Трампа. І цю тему можуть дійсно зараз так перековеркати, що показати, що нібито Україна застосовує американську зброю для атаки по цивільних. Ну, насправді таке ж було вже, просто це там стосувалося не американської зброї, а казали там чеська зброя, так в Білгороді ситуація була. До речі, аналогічно російська ППО вразила тоді Ненецьку білгородчан, і те, що ми бачили потім за результатами, які були опубліковані. Тому в даному разі це дійсно це буде просто працювати з метою, по-перше, загальмувати доставку озброєння Україні, а по-друге, намалювати червоні лінії по застосуванню західної зброї, особливо американської, вглиб російської території. Тут навіть не питання Криму буде стояти, бо росіяни і так розуміють, що тут дозвіл є, бо це міжнародно визнана територія України, а мова йде безпосередньо про тилові райони Російської Федерації. Пане Ігорю, ну і, власне, до слова, в Дагестані оголосили вони триденну жалобу, фактично та подія, що сталася. У Криму вони не хочуть пожалкувати за загиблими? Ну, очевидно, що щось, можливо, і зроблять. Але це ж нічого не змінює. Це не змінює суті, що дійсно Крим став такою великою фортецею. Я особисто під час окупації півострова декілька разів його відвідував для зустрічі з родиною на півострові. Я сам бачив, як поступово наснажується півострів військовою технікою. І Росія саме всі інфраструктурні проекти, які там вибудовувалися, воно заточено виключно на потреби військових. Виключно. І те, що там зараз відбувається, ну, на жаль, так, це наслідок російської мілітаристської політики. І це якраз свідчить про те, що треба виганяти російську окупаційну армію безпосередньо з півострову, тому що інакше життя там просто не буде.
Після заяв росіян про атаку на Севастополь, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що Росія цілеспрямовано розміщує військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись стримати українські удари. І, пане Ігорю, на вашу думку, чи Крим вже перетворився на таку повноцінну територію бойових дій? Ну і, власне, тим росіянам, які заїхали після 2014 року у Крим, а за різними даними це сотні тисяч росіян, пора вже уїжджати із Крима? Не пора вже, а треба було їхати, умовно, вчора, позавчора і так далі. Взагалі не приїздити. Але так, абсолютно, територія півострову – це зона бойових дій повністю. Станом на сьогодні, якщо ми ґрунтуємось на концентрації і військового озброєння, і російських сил, які розташовуються в різних районах Криму, то очевидно, що атаки по цих об'єктах будуть продовжуватись. Передусім, звичайно, зараз основний наголос буде здійснюватись і далі на осліплення системи ППО і подальшого його знищення. Ми ж розуміємо, там є один цікавий об'єкт, який рано чи пізно, але він має пасти, і треба для цього все підготувати. Але, ну, якщо говорити безпосередньо про росіян, які наводнили півострів з 2014 року, ну, це питання просто розуміння ситуації. І дійсно, якщо є можливість зараз за російським окупаційним законодавством продати напівлегально, ну ми ж розуміємо, що насправді всі ці правочини не є легальними, але все рівно хоч трошки зберегти власні гроші і тікати, росіянам це треба робити і просто тікати. Тому що коли повернеться Україна, відповідно, почнеться відновлення справедливості і відновлення законності на цій території. Це стосується як кримських татар, звичайно, як корінного народу Криму, так і всіх українських громадян, які змушені були стати і внутрішніми переселенцями ще з 2014 року, і, відповідно, багато хто виїхав навіть за кордон. Пане Ігорю, і до санкційної політики Європейського Союзу. Рада Європейського Союзу затвердила 14-й пакет економічних та індивідуальних обмежувальних заходів у відповідь на російську агресію проти України. Відповідне рішення ухвалили 24 червня. 14-й пакет, зокрема, включає обмежувальні заходи щодо 116 фізичних та юридичних осіб, відповідальних за дії, що підривають або створюють загрозу територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Ну і, власне, що передбачають ці санкції, розглянемо так коротко кожну. Перше – це заборона послуг з перевезення російського зрідженого природного газу на території Європейського Союзу з метою перевалки у треті країни. Пане Ігорю, що означає ця санкція, наскільки вона суттєва? Ну, зараз важко говорити про її ефективність, але по попередніх прогнозах вона десь має обмежити можливості доходів Російської Федерації на рівні декілька сот мільйонів євро. Тобто зріджений газ і далі буде доставлятися до європейських портів, але є фактично заборона на його перепродаж, тобто до третіх країн. І таким чином дійсно це дозволить обмежити отримання прибутків з боку кремлівського режиму. Водночас нагадаю, що Україна подавала от нещодавно, в минулому місяці, оновлений екшн-план 3.0 з переліком санкцій, які було б доречно вводити. В тому числі там є питання зрідженого газу. Так от, якщо врахувати абсолютно всі пропозиції України, то мова буде йти не про декілька сот мільйонів євро, а про 25 мільярдів доларів, які може втратити Російська Федерація. Тому працювати і працювати ще в цьому напрямі, але те, що так подібне введено в рамках 14-го пакету санкцій з боку Європейського Союзу, це однозначно позитив. Заборона на нові інвестиції для завершення споруджуваних LNG-проєктів, заборона використання системи передачі фінансових повідомлень, заборона на доступ до портів і надання послуг суднам, які беруть участь у війні Росії, ширша заборона на польоти в Європейському Союзі, а також подальший імпортно-експортний контроль та обмеження. Ну і фактично, пане Ігорю, знаєте, от є, до прикладу, експерти, які говорять про те, що це
уточнювальний пакет санкцій. Як ви вважаєте насправді, наскільки він потужний? Чи він є дійсно уточнювальний, аби було, чи все-таки це от дійсно потужний пакет санкційний? Ну, і так, поясню свою логіку, бо з кожним новим пакетом приймати нові обмеження стає все важче. Отут, наприклад, коли обговорювався 14-й пакет санкцій, палки в колеса ставила там не лише там умовно Угорщина, а, наприклад, Німеччина. Бо там розглядалося питання, а давайте вводити заборону на експорт елітних авто до Білорусі. Ну, ми ж розуміємо, Білорусь як перевалочний майданчик, потім ці авто чудово купляли росіяни. От. І, ну, і багато таких нюансів. Тобто кожна з країн намагається відстояти власний економічний інтерес. Але все рівно те, що зараз ми не отримуємо пакет, який виключно закриває старі дірки, бо розуміємо, що схеми продовжують множитись, працювати щодо обходу санкцій. А те, що зараз йде додаткові обмеження щодо LNG, те, що ми обговорили, те, що йде далі обмеження по тіньовому флоту Російської Федерації, це теж позитив, це сигнал зараз в тому числі для країн Великої Сімки більш комплексно підходити до даних питань. Бо, от, наприклад, от боротьба з тіньовим флотом станом на сьогодні вона є, ну, скажімо так, недостатньою. Бо там приблизно десь 50 суден у нас там під санкціями тих же Сполучених Штатів іде, але флот то множиться, і зараз у цьому флоті тіньовому 435 танкерів. І це дійсно це дуже потужна насправді ресурсна база для Російської Федерації, через яку вона може вивозити 80% взагалі свого експорту сирої нафти і приблизно 45-46% нафтопродуктів, те, що вона експортує. Тому в цьому напрямі потрібно і далі боротися. Але звичайно, ми розуміємо, що це все є поступовий процес. І ми маємо далі переконувати наших партнерів щодо необхідності подальших санкцій. Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.